До слова запрошується Прем'єр-міністр України Денис Анатолійович Шмигаль. Доброго дня, шановні народні депутати, шановний пане головуючий, шановні українці. Криза 2020 року, пов'язана з пандемією коронавірусу, стала однією з найбільших за історією людства за останні 100 років. 75 мільйонів людей у всьому світі захворіли на COVID-19, майже 1 мільйон 700 тисяч людей, на жаль, померли в світі. В Україні загальна кількість виявлених випадків до кінця року сягне позначки в 1 мільйон людей. Сьогодні уряд має комплексне бачення щодо протидії пандемії, від антикризових кроків тут і зараз до чітких планів на найближчі місяці і найближчі роки. Які кроки ми плануємо робити в найближчі декілька тижнів і місяців? Перше – це запровадження оптимальної моделі посиленого карантину. Друге – це збільшення кількості тестувань. Третє – це безкоштовна вакцинація критично важливих соціальних груп населення. Я детальніше вернусь до цього плану. Четверте, ще одним дуже важливим рішенням, над яким ми працюємо вже декілька місяців, є удосконалення системи нагляду на предмет дотримання контактними особами правил самоізоляції. І наступний подальший фронт роботи – це посилення спроможності медичної системи, яким ми займаємося безперервно. Стосовно питань вакцинації. Міністерство охорони здоров'я розробило національний план вакцинації, який зараз обговорюється на рівні уряду. Так вже наступного тижня цей план буде затвердженим. Варто зазначити, що робота по підготовці кампанії по вакцинації від COVID-19 розпочалась ще з вересня цього року. На базі державної установи Центр громадського здоров'я МОЗ України було зібрано робочу експертну групу, куди увійшли українські лікарі та експерти, представники Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я України, ЮНІСЕФ тощо. Попередньо можу озвучити наступні деталі національного плану вакцинації, який містить комплексні заходи та рекомендації, критерії, а також містить чіткі завдання. Отже, основним завданням плану вакцинації є охоплення вакцинацією проти COVID-19 50% населення України. Це є майже 21 мільйон людей. Враховуючи те, що закупівлю вакцин неможливо виконати одразу для всіх громадян, постає необхідність визначення пріоритетів груп населення, які мають отримати вакцинацію в першу чергу. На основі рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, попередньої рамкової програми щодо справедливого розподілу вакцини від COVID-19 та інших експертних груп, виокремлю низку пріоритетних груп для вакцинації від COVID-19. Це медичні працівники, включаючи осіб, які беруть безпосередню участь у заходах протидії епідемії COVID-19, військовослужбовці, які беруть участь в операції об'єднаних сил, працівники соціальної сфери, включаючи соціальних працівників, особи, які проживають в закладах з надання довгострокового догляду та підтримки, та персонал таких закладів, працівники критично важливих структур державної безпеки, включаючи ДСНС, Національну поліцію, Нацгвардію, військовослужбовців Збройних сил України, МВС, вчителі та інші працівники сфери освіти, люди похилого віку, 60 років і старше, які знаходяться у групах ризику. Варто зауважити, що серед відповідних груп також є поетапність розгортання вакцинації в залежності від кількості отриманих вакцин. Наступне питання, яке турбує суспільство та народних депутатів, зокрема, це способи організації кампанії з вакцинації. Вакцинацію планується проводити на базі існуючих кабінетів щеплень. За інформацією профільного міністерства, станом на грудень цього року в Україні їх нараховується більше 11 тисяч. Що стосується інших шляхів для проведення щеплень, передбачається створення мобільних бригад, а також залучення мережі сімейних лікарів, через яких відбуватиметься щеплення. Найголовніше питання – джерела отримання вакцини. Перші вакцини очікуються вже в лютому. Для цього уряд веде перемовини в двох напрямках – безпосередньо з виробниками вакцин та з керівництвом держав, де такі вакцини будуть вироблятись або вже законтрактовані. У березні очікується перша партія з 8 мільйонів
доз вакцин для 4 мільйонів українців в рамках ініціативи COVAX. Кошти на закупівлю закладено в держбюджет. Дякую, шановні народні депутати, ви проголосували за створення відповідного спеціального фонду. В наступному році цей спецфонд буде використовуватись, власне, для закупівлі і забезпечення вакцинування українців. Дякую за вашу увагу, готовий відповісти на запитання. Дякую. Дякую, пане голово. Дякую. Будь ласка, запишіться на запитання від депутатських фракцій та груп. Колтунович Олександр Сергійович. Дякую. Шановний пане прем'єр-міністре, буде запитання, два запитання. Перше, що стосується рекордного запозичення, залучення коштів на аукціонах з облігацій внутрішньої державної позики для покриття дефіциту державного бюджету. Сума більше 51 мільярда гривень з дохідністю від 10 до 12%. Я розумію, що у вас дефіцит за 11 місяців 111 мільярдів гривень, але чи не вважаєте ви, що таке бездарне, тупе на залучення кредитів і взагалі-то заробляння на національній економіці – це злочинні речі? Це перше. І як ви будете це вирішувати? А друге питання – ми отримали платіжки, де ціна на газ 8,8 плюс тариф на доставку. Це десь в середньому 9700 гривень по країні. Як ви це пояснюєте, якщо митна вартість газу імпортного скоротилась з 339 до 182 доларів? Чому ми, коли маємо падіння імпортного газу, я вже не кажу про газ власного видобутку, який дешевший, чому у нас зростається на газ? Дякую. Дякую. Отже, стосовно позик, дійсно, Міністерство фінансів проробило і проробляє колосальну роботу щодо співпраці з інвесторами, як внутрішніми, так і зовнішніми. І в межах закладеного бюджетом дефіциту не більше, а, власне, на покриття тих витрат, які заплановані бюджетом, зокрема, і захищених статей, працівники і спеціалісти Міністерства фінансів, відбувається залучення коштів як на зовнішніх ринках, так і на внутрішніх. Позаминулого тижня понад 600 мільйонів доларів було залучено під 6,2% на 4 роки, рекордне запозичення під надзвичайно низький відсоток. Цього тижня у вівторок на внутрішньому ринку, але, зокрема, за участі іноземних інвесторів, яким Україна стає більш цікавою і приваблювою сьогодні, і це дуже добрий показник, було залучено дійсно рекордну кількість 51 мільярд гривень, що дозволяє нам спокійно завершувати цей рік, виконувати соціальні зобов'язання перед людьми, пенсіонерами, виплачувати відповідні заробітні плати в соціальній сфері, а також закривати всі зобов'язання по капітальних вкладеннях. Щодо ціни на газ. Наскільки ви знаєте, з цього року ціни на газ перейшли в ринкові, постачання газу відноситься до ринкових відносин. Кожен споживач в Україні сьогодні має право вибирати. І повідомлю вам, що ціна НАК «Нафтогаз» державної компанії на 2 і більше тисяч гривень менша, ніж ціна постачання, наприклад, відповідних обленерго. Тому, будь ласка, закликаю людей аналізувати, дивитись, де сьогодні ціни на газ є ринковими, вони є різними, і закликаю укладати контракти з державною компанією, яка дійсно продає газ по дешевших, значно дешевших цінах, ніж вони продаються сьогодні на комерційному ринку. Дякую. Качура Олександр Анатолійович. Олександр Качура, фракція «Слуга народу». Шановний пане прем'єр-міністр, про вакцини питання. Що там з вакциною українського виробництва? Тому що, пам'ятаєте, на шпальтах всіх у нас видань було, що Україна розробляє вакцину. Що з цією вакциною? І друге питання. Чи є якась стратегія і план масового вакцинування українського населення? І чи є програма безкоштовного вакцинування для людей? Тому що є застереження, що вакцина або буде непідйомна, в країні, в якій 1600 гривень пенсії, вона буде коштувати значно більше, або ми отримаємо тоді вакцину, коли буде вже весь світ вакцинований, і ми отримаємо його в останню чергу. Дякую. Дякую, пане Олександр. Я, власне, в своїй промові дуже чітко окреслив і озвучив детальний план щодо вакцинування. І
перелік людей, які будуть вакцинуватись, озвучив, починаючи з медичних працівників, включаючи осіб, які беруть участь безпосередньо в заходах протидії епідемії, військовослужбовців, які беруть участь в операції Об'єднаних сил, і далі перелік відповідний в національному плані прописаний. Щодо забезпечення вакцинування і основних завдань плану вакцинації населення України в наступному році, я також це озвучив. З лютого місяця ми плануємо починати вакцинування лікарів. В подальшому вже з березня місяця перший мільйон доз за глобальною ініціативою COVAX, за якою ми отримаємо 8 мільйонів доз вакцини, починає діяти. Нам потрібно орієнтовно 21 мільйон доз, щоб провакцинувати 50% населення. Тобто всі ці речі озвучені, в плані прописані, наступного тижня будуть відповідно затверджені і оприлюднені. Тобто всі ці речі є, ми їх оприлюднимо. Не перебивайте, будь ласка. Україна отримає вакцини не пізніше, ніж їх отримає Європа, доступ до вакцин. Це добровільна справа. Вона буде паралельно проходити план вакцинування безкоштовний за рахунок держави тих груп, які визначені, в тому числі за рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я. Також паралельно це буде комерційний продукт, який кожен бажаючий зможе купити і отримати це щеплення у відповідних кабінетах або у відповідно облаштованій інфраструктурі. Стосовно української вакцини, попрошу міністра охорони здоров'я дати відповідь на дане запитання від народного депутата. Дякую. Те, що стосується кандидата на вакцину, бо це не вакцина, це кандидат на вакцину. Ви знаєте, що ми пройшли, відповідно, було пройдене доклінічне випробування. Зараз триває процес щодо розпочатку клінічних випробувань. Була обрана відповідна база, виробнича база, де повинна виробити ці вакцини для початку проходження клінічних випробувань. Це одне із українських фармпідприємств, тому що для початку треба виготовити не менше, ніж 100 тисяч доз вакцини, тому там триває процес, але цей процес неможливо завершити за один місяць. Там все рухається вперед, для того, щоб Україна відновила вакциновиробництво, те, яке було знищено на території нашої країни за останні 29 років повністю. Фріз, Ірина Василівна. Прошу передати слово Володимиру В'ятровичу. Вибачте, В'ятрович. Володимир В'ятрович, Європейська солідарність. Шановний пане прем'єр-міністре, людина, яка отримала наукове звання через інтелектуальну крадіжку, тобто плагіат, людина, яка стала міністром через інше порушення закону кнопкодавства, чи комфортно вам працювати з такою людиною в уряді? І які ще правопорушення потрібні для того, щоб ви ініціювали відставку пана Шкарлета? Дякую. Шановний пане В'ятрович, міністр призначений у відповідності до діючого законодавства, він зачитав присягу і згідно закону приступив до виконання своїх обов'язків. Якщо у вас є застереження, будь ласка, Україна демократична держава, зверніться до судів, надайте докази, якщо у вас є докази для кримінального провадження, надайте рішення відповідні експертні або судові. Ми їх будемо розглядати разом з вами, з регламентним комітетом, з Верховною Радою. Дякую. Бобровська Соломія Анатоліївна. Прошу передати слово Інні Совсун. Совсун Інна Романівна. Інна Совсун, фракція «Голос». Пане прем'єр-міністр, вчора ми бачили, як людина, яка украла дисертацію, украла посаду міністра освіти і науки України. Руками ОПЗЖ ганебно украла посаду. Я не знаю, як я, як викладачка, після цього маю прийти до своїх студентів і сказати, що красти – це погано. До вас у мене є одне питання, прем'єр-міністр, так або ні, скажіть. Вам не соромно? У вас є докази в тих звинуваченнях, які ви зараз з парламентського місця озвучуєте? Прошу їх надати, якщо це рішення судів, які прийняті іменем України, будь ласка, надайте їх. Якщо це ваші здогадки, то, будь ласка, зверніться до суду і надайте інформацію так, як цього вимагає законодавство України. Дякую. Кучер Микола Іванович. Шановний Денис Анатолійович, я хочу звернутися до вас по питанню наших військових,
Я хочу сказати, що ви знаєте, що наші бригади як мінімум 6 місяців перебувають в зоні операції об'єднаних сил, потім повертаються на 6 місяців пункти постійної дислокації, де проживають десь місяців 2, а то полігони. Так от, я хотів би поговорити про ті умови, в яких перебувають військові. Ось до мене багато раз звертались військові по питанню передачі їм майна 59-й бригаді, яка постійно в зоні операції об'єднаних сил, про передачу майна Вінницького національного університету. Це бувший ліцей, який практично 3 роки стоїть, не використовується. Я багато раз звертався до Міністерства освіти, до міністрів, до виконуючих міністрів, до заступників, до виконуючих заступників міністрів вирішити це питання. Ніхто, здається, не то, що не може, просто не хочуть вирішувати ці питання. Тому я звертаюся до вас, як до прем'єр-міністра, допомогти мені в цьому питанні. Тому що, коли приїжджає 59-та бригада з фронту, вони зразу Зрозуміло, дякую. Я прийму ваше звернення як депутатське звернення, ми його опрацюємо, надамо вам відповідну відповідь. Дякую. Якщо ще є письмове звернення, буду вдячний. Дякую. Крулько Іван Іванович. Іван Крулько, фракція «Батьківщина». Шановний пане прем'єр-міністре, під час прийняття бюджету на 2021 рік з ініціативи фракції «Батьківщина» в структурі бюджету створений спеціальний фонд, який покликаний долати наслідки ковіду, а також закупляти безкоштовні вакцини для населення та збільшувати заробітні плати для медиків. У зв'язку з цим прошу вас надати відповідь чітку з приводу того, яким чином буде наповнюватися цей спеціальний фонд для того, щоб закупляти безкоштовні вакцини для населення, яким чином будуть і наскільки підвищені заробітні плати для медиків, чи збережеться 300% доплата для медиків, які працюють безпосередньо з ковідом, а також для інших працівників. І крім того, прошу надати відповідь, наскільки Україна готова, оскільки ми заходимо в новий рік, до того, щоб ефективно долати наслідки ковіду і люди мали можливість лікуватися і були готові ліжко-місця. Дякую. Дякую за це питання, абсолютно актуальне. Ми про нього, я, по-перше, дякую за підтримку такої ініціативи народним депутатам. Цей спецфонд надзвичайно важливий інструмент для того, щоб ми могли протягом вже від закінчення цього року і протягом наступного року закуповувати необхідні вакцини та проводити необхідні заходи для вакцинування населення в Україні. Шляхи його наповнення або джерела наповнення даного фонду, їх є декілька, і зараз Міністерство фінансів напрацьовує ще цілий ряд джерел на наступний рік. Зокрема, деякі з них зазначені зразу в перехідних положеннях і за ініціативою народних депутатів. Не буду зараз їх перераховувати. Вони є в законі і будуть оприлюднені Міністерством фінансів. Стосовно зростання заробітних плат медиків, звичайно ж, на медицину закладено на 300 мільярдів більше, ніж було минулого року, і на 65 мільярдів більше, ніж було позаминулого року. Це дає змогу спрямовувати більші кошти на підняття зарплат медичним працівникам. Ми плануємо збереження в відповідних пакетах надання медичних послуг необхідної кількості грошей для здійснення 300% доплат тим медикам, які борються безпосередньо з ковідом в визначених з Міністерством охорони здоров'я лікарнях, які покликані, власне, боротись з ковідом. Дякую. Яценко Антон Володимирович. А передайте слово, будь ласка, Батенку Тарас. Батенко Тарас Іванович. Дякую, колеги. По вакцинуванню. Нам важливо йти по вакцинуванню шляхом розвинутих країн, європейських країн. А не вакцинуватися комусь хочеться російським спутником 5. Тому нам важливо, щоб кожен наш громадянин дочекався наступного року якісної вакцини. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що зараз кожного дня потрапляє в лікарні близько 3 або понад 3 тисяч наших співвітчизників в лікарні, які потребують кисневих невідкладних масок. А з питання забезпечення киснем у наших лікарнях, ну це як завдіємо конюшнями. Я це питання адресував міністру охорони здоров'я, який каже, що люди вмирали і вмирати будуть, якщо перефразовувати його слова, міністра охорони здоров'я. Тому, пане прем'єр-міністр, розберіться з цим питанням по питанню забезпечення киснем. Це першочергове питання зараз для лікарень. І друге, і останнє питання. Наступний рік 30 років української незалежності. Питання створення
музею українського війська на базі садиби Даховський. Питання, яке адресують наші черкащани. Будь ласка, дайте гроші, на жаль, не передбачені в державному бюджеті. Дайте відповідні доручення профільним міністерствам, щоб це питання зрушити з місця і закрити наступному році. Дякую. Дякую. Стосовно вакцинування, ми однозначно будемо рухатись так, як рухається Європа, так, як рухається цивілізований світ. Цього тижня ми мали зустріч з європейським директором Всесвітньої організації охорони здоров'я, обговорювали, власне, це питання, і наслідком є розробка національного плану вакцинації. Вчора ми мали предметну розмову з прем'єр-міністром Польщі, і, в принципі, кожного тижня ми спілкуємося і на рівні президента України, на рівні прем'єр-міністра України, з лідерами держав, координуємо наші дії. І, як я вже казав, з лютого місяця маємо намір розпочати вакцинування і в Україні. Стосовно забезпеченості киснем, якщо на сьогоднішній день кількість завантажених хворими на ковід ліжок в Україні зменшується з 28-27 на сьогоднішній день, трошки більше 26 тисяч ліжок, то кількість ліжок, забезпечених киснем, на сьогодні складає понад 34 тисячі. І кожен тиждень ця кількість додається. Завдання і доручення Міністерства охорони здоров'я було до кінця року забезпечити 80% ліжкомість, виділених під ковід, киснем. Це завдання виконується, і на рівні обласних адміністрацій виділені майже 1,5 мільярда гривень на цю ціль з державного бюджету. Вони розподілені між лікарнями. На сьогоднішній день роботи продовжуються, і до кінця року, я впевнений, кількість ліжок з киснем буде значно більшою. Стосовно вашої другої частини прохання, також фіксуємо її як звернення, і буде дано відповідні доручення профільним міністерствам. Дякую. Слово надається заступнику голови Верховної Ради України Кондратюк Олені Костянтинівні. Пане Денисе, в мене питання, я хочу повернутися все ж таки до питань вакцинації, тому що це насправді те питання, яке дуже зараз цікавить громадян України. І я не хочу, ну, звертатися до прикладу провідних країн, там Сполучених Штатів Америки, Великобританії, Канади, які вже розпочали вакцинацію. Ви знаєте, що в Великій Британії вже провакциновано більше 150 тисяч громадян. Я можу звернутися тільки до наших сусідів, вашого колеги Матеуша Моравецького, прем'єр-міністра Польщі, який закупив 60 мільйонів доз вакцин від 6 провідних компаній світових. 8 тисяч пунктів вакцинації на 180 тисяч населення вже зараз вже розмежовано. Тобто зараз Польща безкоштовно починає вакцинувати з лютого місяця. Скажіть, будь ласка, чи є в нас зараз запропоновані вже пункти таких вакцинацій? Коли точно і з ким ви ведете переговори, про яку вакцину саме йде мова? Коли розпочнеться нарешті нас період вакцинації? Це лютий місяць, чи це березень, чи це травень місяць? Щоб просто люди могли розуміти і вести цей нормальний діалог з людьми. Дякую. Дякую. Отже, стосовно вакцинації, я вже казав, по-перше, що я з прем'єр-міністром Польщі мав розмову буквально після вчора. Вакцинацію в Україні планується проводити на базі існуючих кабінетів щеплень. За інформацією міністерства, я це також озвучував, станом на сьогодні в Україні їх нараховується більше 11 тисяч. Також будуть запропоновані інші шляхи розповсюдження вакцин. Це і створення мобільних бригад, а також залучення мережі сімейних лікарів, через яких також будуть відбуватися щеплення. Міністерство зараз над цим працює. Стосовно джерел отримання вакцин, два рівні. Ведемо перемовини на рівні керівників держав, а також ведемо перемовини з всіма виробниками вакцин, крім російської. Всі міжнародні виробники, звичайно, на сьогоднішній день, які мають ліцензовані вакцини, вже які пройшли три рівня сертифікації і мають відповідні дозволи і ліцензії, зі всіма цими виробниками міністр охорони здоров'я веде перемовини на рівні керівників цих підприємств. Стосовно початку безкоштовної вакцинації, я вже казав, так само, як і в Польщі, ми з прем'єр-міністром Польщі це обговорювали, ми плануємо перші партії вакцин отримати в лютому місяці і безкоштовну вакцинацію лікарів, які відповідно працюють на передовій, борються з ковідом, ми плануємо починати в лютому місяці. Дякую. Дякую, Денисе Анатолійовичу. Час для години запитань до уряду вичерпаний.